Усім привіт! Ми працюємо над проєктом «Інтерпретація замку Краснодвір». Чим ми сьогодні займались і які враження та емоції у учасників, сподівання, плани та візії побачити у сюжеті? Буде цікаво. Ну, ставлення до проєкту я вже озвучував. Ми, міська рада, дуже його підтримує, тому що будь-які речі, будь-які дії треба починати перш за все з розробки стратегії, з розробки бачення, куди ми хочемо прийти, щоб не бігати, як той лебідь, рак і щука. Один тягне в одну сторону, другий, другий, третій, в третій. Щоб у нас була якась вже готова дорожня карта наших дій, нашої роботи, щоб ми до чогось конкретно вже прийшли. Враження від самих занять, тут, від наших зустрічей, дуже позитивно. Я вже казав, перед першою зустрічю у мене була деяка боязнь, що, можливо, буде все занадто так офіційно, занадто сухо і занадто нецікаво. Мені досить хороше спілкування, дуже є багато думок, дуже багато різноманітних думок, діаметрально протилежних. Навіть, можливо, з-за того, що тут представлені різні покоління, як досить досвідчені любителі історії, археології, так і молоді. Відповідно, кожен має якісь свої бачення, але, кажуть, істина народжується в спорі, і дуже добре, що ми це все збираємо, аналізуємо, приходимо до якоїсь спільної думки, більшістю голосів вибираємо якийсь один хороший напрямок і рухаємося крок за кроком. Я бачу, що зрушення є, позитив є. Це дуже добре. Мірен цікавий проєкт. Дуже добре, що зібралися такі креативні, цікаві люди. Кожен зі своїм баченням цього проєкту, але конструктивні ідеї просто сипляться необмежено. Не прив'язуються до коштів, хоча чітко розумію, що безкоштовно нічого не може пройти, але основне, мені здається, в цьому плані це ідея. Ідея, яка сформує якраз цю концепцію, з котрої почнеться якраз найцікавіше. Цей проєкт має зробити родзинку таку в місті, котра буде притягувати туристів і зробить якусь локацію, котрою вигородиться всі надвірнянці, і це буде позиціонувати як якийсь акцент саме у сприйнятті міста. Варта, дуже варта, і радий в тому, що запросили мене до цих зустрічей. Як архітектор маю своє бачення, буду намагатися допомагати і розробляти якийсь свій проєкт. Ну, але я думаю, що спільними зусиллями ми успіх гарантовано. Все буде добре. Чесно, дуже задоволений таким проєктом нашим. Інтерпретація спадщини замку, стратегія, план та візія. Сьогодні на нашому тренінгу ми переробили трохи стратегію нашого проєкту. Задоволений новою стратегією. Ми зараз організувалися по підгрупах. Кожен має свою групу, і в кожній підгрупі ми маємо завдання і складаємо заходи, і по тих заходах будемо розвиватися. Дуже задоволений нашим проєктом. Для мене стратегія, розробка стратегії будь-якого об'єкту важливого чи для громади міста, чи для, ну, для його пам'яті, чи для стратегії для економічного розвитку міста, це дуже важлива річ. Сьогодні завдяки громадської організації, завдяки міській раді, завдяки підтримці міжнародних партнерів є змога реалізувати, а саме розробити стратегію замку Краснодвір. Стратегію розвитку, стратегію влиття в, скажімо так, в соціум міста. Тому що до цього часу, ну, виявляється, мало людей знало про нього, як про те, що це об'єкт вартий нашої уваги і варти того, щоб перебувати в історичній спадщині Прикарпаття, Надвірнянщини. Хлопці, які зайнялися цим, наші партнери, Володимир, Олександр, це давні колеги, з якими ми не одну справу вирішували ще в громадських організаціях. І коли виникло питання підтримки цього проєкту, співфінансування, лист, гарантійний лист підтримки. Я в цьому, ну, ні на хвилину не ставив це під сумнів, тому що, знову ж таки, для мене розробка стратегії – це надважлива річ, яка потрібна для того, щоб кінцевий результат був якісним і фаховим. Кінцевий результат для нас – це щоб замок Краснодвір в місті Надвірна став належним чином влитим у туристичне середовище Західної України та й всієї держави. Щоб про нього згадували з
максимум інформації зібрати, щоб про нього міг кожен турист згадати і приїхати в місто, побачити, почути щось нове, як і про нього, так і про наше місто. Що очікую? Очікую, що ми вже вийдемо до більш ранніших речей, які пов'язані, що далі робити. Тобто ми продовжимо далі наш стратегічний план. І сумніви немає, просто є такі невеличкі, що часто людям здається, що буде раз, два, три зустріч і з'явиться вже конкретний документ. Ми напрацювали цей текст і Володя ці результати якби вже відвіз до Франківська, де покажу експертам, які більш фаховіше працюють в цій сфері, професійніше там. Бо більшість з нас якби до архітектури немає такого дуже прямого відношення, хоча дехто має, так? І зараз маємо результати, бо те, що ми напродукували, це точка зору громади, так? Активістів, які тут працювали. А є точка зору вузьких експертів, які в цій сфері там певний період свого життя працюють, так? Бо дуже часто є інколи таке, ухил, що все, що громада сказала, будемо робити, бо громада краще знає. Логічно? Логічно. Але з іншої сторони, не всі в громаді є спеціалістом в якійсь сфері. І інша така крайність, коли ми наймемо експертів, вони прийдуть і все розкажуть, як треба правильно жити. Логічно, ніби логічно, але не зовсім, тому що експерти, якщо вони живуть в цій місцевості, тобто вони не так добре знають ці нюанси. Тому найбільш оптимальним способом це коли з однієї сторони є думка громади, що громада думає, а з іншої точки зору ми дивимося, що експерти на це кажуть, тому що вони в цьому професійніше розбираються, бо працюють в цій сфері. І поєднуючи ці два компоненти, можемо оптимально щось робити. Тому зараз Володя розкаже, що експерти з Франківська на це сказали, те, що ми напрацювали. Оксана Федорович і Лада Малані, які є експертами в нашому проєкті, вони дуже вибачалися, що не можуть бути присутніми. У них є багато обставин, але можливо, що ми сьогодні робимо один день, можливо, з тим акцентом, що можливо ще десь пізніше ми будемо все одно один день мати роботу, і можливо вони зможуть поїхати. Але по крайній мірі вони нам дуже добре допомагають, і вони бачать це зовсім інакше, ніж ми всередині. Так, бо деколи знаєте, що люди всередині можливо не бачать дуже багато аспектів, які бачаться зовні. І ми про них зараз поговоримо. Ви пам'ятаєте, що ми минулого разу працювали над візією, і ми за допомогою рейтингового голосування обрали 5-5 і так само обрали одного лідера. Так? І всі ті ідеї, які ми напрацювали, вони так само отримали, наші експерти це все отримали, і всі ті матеріали, над якими ми працювали, вони так само це все отримали. Ми працювали над цією візією. І скажу відверто, тобто вони насправді сказали, що це дуже круто, що це дуже гарно, але нам трошки не повезло. В нас є інший замок, точніше повезло, так? У нас є інший замок, замок Пнівський, так? Замок 15 століття в селі Пнів. І маємо підтверджену інформацію, що ми будемо реалізовувати цей проєкт разом з румунами, який буде фінансуватися з Європейським Союзом, стосовно створення якраз центру інтерпретації фортеці Пнів. Так? Я вам коротко нагадаю, що ми напланували до кінця 2025 року. Це є не чіпаємо руїни, консервуємо, зберігаємо автентику та каміння навколо. Підвал досліджуємо, плануємо проходи, беремо фляцьку тему, в тому числі гастрономію, крутимося навколо середньовіччя надвірної, розказуємо про мультикультурність та етнічність, про промисел. Наприклад, такі в тому числі можуть бути гончарство, кузня, млини, кират, ступа, жолена, вілка. Описуємо історію сімей міста та видатних людей, робимо це все дуже інтерактивно, так само про історію родини Куропатрів. Сіль, срібна червона шкіра і адміністративний центр. В цьому комплексі нам обов'язково треба пам'ятати, що ми, що в громаді Надвірної, можливо, хтось скаже, що в громаді Пньова, але я переконаний точно, що це є в громаді міста Надвірна, є замок 15 століття в селі Пнів, і він навіть ближче дотичніший до Надвірної, ніж до Пньова. І в цьому контексті, тобто, ми мусимо розуміти, що ми маємо два замки, так, Пнівський і Надвірнянський замок.
І тут питання в тому, що те, що ми зараз з вами придумали, дуже сильно відгукується і перегукується так, з тим, що планується якраз на Пнівському замку. Так? І тут стоїть у нас питання, чи ми будемо створювати конкуренцію йому, так, забираючи туристів, наприклад, і показуючи все те саме, що, наприклад, планується зараз на Пнівському замку, чи робимо щось для того, щоб посилювати саму громаду. І давайте тако порівняємо. Центр інтерпретації фортеці Пнів, отак він зараз називається в міжнародному проєкті. Руїни теж не чіпаються, консервуються, зберігається антетика та каміння навколо, тобто те саме. І описується середньовічне життя, в тому числі там історія будівництва фортеці, історія нападів та оборони фортеці, військо, зброя та обладунки. Це інтерпретується, так? Тобто це буде, ну, ви розумієте, що ми не маємо тих всіх речей, але це все буде інтерпретація. Життя феодалів, міщан і всіх тих, хто жив на цій території. Буде так само піднята тема релігії, що становило на той час дуже велику потужну силу. Особливості харчування та побуту середньовіччя, одяг та гігієна середньовіччя. І так само це все буде зроблено дуже інтерактивно. В тому числі там буде історія родини Куропатові і так само адміністративний центр, можливо, там без пляцків, але точно своє, з касою, з візитцентром і сувеніром. І дуже подібно те саме, що ми зробили. Так? І що нам рекомендують експерти? Що, можливо, оті речі, що абсолютно точно планується на Пнівському замку, а він, цей проєкт по Пнівському замку почнеться швидше, ніж те, що ми зараз робимо, тому що стратегія вже є, тобто є бачення, куди рухатися. Є виграний проєкт, який, ну, я думаю, що 99% почнеться ще в цьому році. Думаю, що на осінь він десь вже буде оголошення про те, що буде початок цього проєкту. От, і відповідно, тобто вони проєкт по Пнівському замку зараз рухається трішки швидше, ніж те, що ми зараз робимо по Надвірнянському замку. От, і оті речі, наприклад, середньовічна надвірна, мультикультурність, етнічність, промисел, історія родини Куропатів, є пропозиція від експертів не чіпати, так? Але розвивати інші, можливо, теми. Вони кажуть, що їм дуже подобається, найперше, що їм дуже сподобалася тема, це з срібною червоною шкірою. Про це треба подумати, тому що це унікальна річ, я думаю, що не тільки для України, а для світу. Мало того, вони пробували досліджувати, що таке по світу, ніхто ще такого взагалі не, ну, не піднімав цю тематику. Питання по солі теж є досить актуальним, але ми будемо мати конкурента у вигляді, ну, скажімо, Борислава і того, що крутиться, і так само навколо сіл, але якщо ми це зробимо, знову ж таки, перші, і зробимо це дуже якісно, сіль можемо брати. Так, ну і флєцька тема. Хоча вони кажуть, що вони пробували досліджувати флєцьку тему, що стосується зовні. Ну, скажу відверто, що надвірна дещо має негативний такий відтінок, особливо стосовно якраз фліків. Можливо, нам треба буде цю справу трошечка якось змінювати. Але вони сказали, що це можливо, знову ж таки, пам'ятаєте, ми говорили, що це може бути в складі чогось більшого. Так? Щось таке, що, ну, я слово вжив, кардинально інша візія. І в першу чергу подумати про майбутнє покоління, так? Про молодь, про дітей. Можливо, щось таке згенерувати, щоб було, по-перше, кардинально інше те, що ми придумали. Можливо, навіть не говорити про інтерпретацію. Бо, ну, інтерпретація, там, скажу, в Європі десь 20 років прокрутилася, і вони дотепер це все використовують, але це вже 20 років, так, воно крутиться, це все робиться. А в Україні, звичайно, що це все нове. Але, можливо, ну, вони рекомендують, так? Я би так само зараз пропоную поговорити, щось може про кардинально інше подумати, що ми можемо зробити. І, можливо, тоді з різних думок спробуємо сформувати щось, можливо, інше. Тому що, в першу чергу, що експерти говорять, щоб ми не створювали щось дуже подібне, то, що на Пнівському замку. Мабуть, це моя
проблем, ну, це моя була помилка, щоб я говорив про інтерпретацію спадщини замку, ну, хоча вона має право існування. Де? Був потічок, який називався Черлена. Він є і тепер? Він є? Ну, я кажу. Дивіться, Красна, Черлена, Краснодвір. Щоб ви це знали. Ну, десь оце слово, Черлена, що червоний колір був до цього. І от замок Краснодвір, я би поставив там тире і написав «Брама Угоргани». Чи Угоргани, чи Угоргани? Ви то піднімали питання, що якраз туризм. Ну, я кажу, «Брама Угоргани». Ану, подумайте над цим. Чи ми можемо тут змінити? Замок Краснодвір, брама Угоргани. Ми ще назви не маємо. Ми поки що говоримо про те, що ми хочемо. Ні, я це говорю вам. Ну, бачите, Красна, Черлена і це. А тепер йдемо до Штіри. Бо тут якраз ви це щось нове ви просили сказати. Перше, відносно Штіри. Бо є тут художня школа. Не тільки Штіра була обробка. Але ще була вишиванка Штіри. Розумієте, як шили кожухи, то тоді такими маленькими стрічками вишивали. І робилося як? Що оці вилоги на кожухах прикладалися, ну, перший раз були орнаменти, це може бути ізюминка якраз вишивання Штірою. Це вишивання кожухи, якщо ми... так. Ми це прописали, що червона шкіра, у нас є ціла тематика про це. Тобто, ну, ми, я... це вже такі технічні речі, їх буде сотні. Тепер далі. Відносно отут історія сімей міста і видатних людей. Угу. Я писав за це, що був Гавриляк, і він це один із пластунів. Десь тут треба сказати, що надвірняни були першими, бо пластунський рух – це є міжнародна організація спортивна, вона не у нас за це. І це я би просив все ж таки розділ, який ми будемо тут робити по історії, іменно історія пластунського руху в Карпатах, можна так написати. А ваш надвірняни, Гавриля, якраз спричинився до того, що був організований міжнародний карпатський лещатарський клуб КЛК. Угу. Ну подумайте, тут є якраз Буковель, ото що там це і тут говорилося за спортивні, карпатський лещатарський клуб засновник. Що, що надвірняни приложилися до цього міжнародного, бо то він був організований і в Швейцарії, і в Німеччині. Ну, багато було. То треба Закарпатський лещатарський клуб. Добре, тобто ми, ну, робити центр лиш... Ні-ні-ні, не центр. В чому справа? Я тут, історія, отут видатних людей, пластунський рух плюс Карпатський лещатарський. Ваше враження від груп, від творчості учасників? Чи задоволені ви? Так, надзвичайно задоволений, надзвичайна енергетика, є бажання людей це все робити. Бо не перше ми розуміємо, що ніхто крім нас це не може зробити. І наш і ця відповідальність за спадщину насправді спонукає те, щоб активно працювати, тому що з кожним роком замок руйнується, і можливо таке, що ми не будемо мати що залишити своїм дітям. Тому дуже супер. Робота продовжується, скоро на виході фініш стратегії. Запрошуємо долучитися до екологічної акції, вона відбудеться на замку Краснодвір. В п'ятницю о 15-й годині будемо завершувати, почати добру справу по екологічному очистці території.